Співробітники та дирекція Славкурорту проводять маленьку екскурсію у тільки на відкритому та відремонтованому ортопедичному відділенні. Порожні кімнати чекають на пацієнтів, які прибудуть 5 лютого. Взявши гроші у борг та завдяки благодійникам, вдалося відновити відділення. На це пішло 600 тисяч гривень. Втім, про повне відновлення Слов'янського курорту говорити зарано. Ми встановили за цей маленький проміжуток часу, встановили повністю один санаторій, два відділення спінальних і частину ортопедичного відділення. Тобто це порядка, где-то ми встановили, якщо общая наша коечна ємкость порядка 1200 коек, то на сьогоднішній день це менше третє навіть. З початку року, зважаючи на складну ситуацію в Україні, на лікування та реабілітацію людей з хворобами опорно-рухової системи було виділено менше коштів. Втім, значення Слов'янської здравниці у таких складних військових умовах значно зростає. І ще тут дуже велика роль в зв'язку з проведенням АТО. Дуже багато буде нуждатися саме в медицинській реабілітації, в психологічній реабілітації. И наш курорт готов даже на сегодняшний день принять порядка 150 человек. Вот прямо сегодня мы готовы принять. Наразі у двох санаторіях курорту мешкають військові. Третій Слов'янський приймає пацієнтів. Вже давно містом ширяться чутки, що на базі Слов'янського санаторію планують зробити військовий шпиталь. Втім, доцільність такого рішення дирекція курорту не бачить. Министерство обороны имеет довольно расширенную сеть медицинских, военно-медицинских учреждений. Я полковник медицинской службы запаса и прекрасно знаю, сколько на сегодняшний день есть в Министерстве обороны военно-медицинских клинических центров. Это довольно большая сеть лечебных учреждений, военных лечебных учреждений. И ну, делать еще одно военно-лечебное учреждение, в этом я не вижу смысла. Наш курорт – это единственная здравница в стране, славянский курорт, которая осталась для лечения, восстановлення, реабілітації спінальних больних. Тут готові надавати допомогу і військовим, які мають поранення, і мирному населенню, які також отримали травми. І вже сьогодні у санаторії Слов'янський чекають на пацієнтів. Крім того, тут думають і про розширення своїх функцій, наприклад, надавати свої послуги амбулаторно містянам. Також на базі Слов'янського курорту будуть розміщуватися кафедри Донецького медичного університету.